6, 5, 4, 3, 2, 1, стоп. Презентацію для курсантів Донецького юридичного інституту ментори академії починають зі знайомства. Жодного разу в житті до нашого першого дзвоника ще не ходив в гори, не підкорював найвищі вершини в Україні. Артем Сердечний з династії поліцейських, тому, коли вступав до вишу, не вагався. Вважає, що загалом підліткам визначитися з майбутнім фахом важко. Тому що в 16-17 років, коли дитина, це ще дитина, це не доросла людина, а закінчує школу, вона не розуміє, що робити. Так, батьки можуть якось порадити, щось розповісти, але досвіду немає. Немає якоїсь бази, якою можна користуватися, щоб обрати своє майбутнє. У Академії лідерства пропонують допомогти підліткам обрати професію свідомо, а ще пізнати країну та світ, що насправді корисно у будь-якому віці, вважає другокурсниця Олександра. І ми повинні, як поліцейські майбутні, бути наділеними усіми якостями, як приносити користь нашим громадянам, так і бути наділеними лідерськими якостями. Бо ніхто не знає, можливо, серед тих, хто зараз тут сиділи у залі, присутній майбутній міністр внутрішніх справ або голова національної поліції. Навчання триває 6 днів на тиждень. В Україні працюють осередки академії у Києві, Миколаєві, Львові, Полтаві, Харкові та Чернівцях. З вересня відкриють і у Маріуполі. Є можливість пройти цей курс в Академії лідерства і потім вже більш свідомо вступати в той чи інший навчальний заклад. І нам би хотілося, щоб люди мали можливість і про це знали, що це така, є така можливість, вона існує. Маємо можливість отримати трохи іншого світу і отримати знання, які кожного з нас є, але треба механізми, щоб їх діставати. Взяти участь в Українській академії лідерства можуть усі охочі віком від 16 до 20 років. Для цього потрібно заповнити анкету на сайті закладу, виконати завдання, пройти регіональний відбір і взяти участь у форумі. Навчання безкоштовне.